Кілька сотень пенсіонерів МВС з усієї області мітингували зранку на головній площі Кропивницького. Акцію екс-міліціонери влаштовують не вперше. Цього разу вийшли на підтримку всеукраїнського протесту, що проходить біля Верховної Ради. Вимагали те ж саме, аби держава виконувала Конституцію, закони України та перерахувала їм пенсії згідно нового закону про Нацполіцію, тобто за розмірами грошового забезпечення поліцейських. Кажуть, таке право мають з 1 січня цього року. Нині ж жаліються правоохоронці у відставці, які пропрацювали більше 30 років, отримують від 1,5 до 2 тисяч гривень пенсії. Ну, в суд звертався, ну, поки реакції ніякої немає. 1700. Це, ну, якщо б льготи поснімали, щоб льготи були, вони б і комунослуги були, трошки легше насчет цього було. А зараз льгот немає. Комунальні послуги, можемо сказати так, не сильно підйомні. І на життя практично не залишається.